Незламна країна, незламні українці, повертаємося до нашого марафону. Продовжуємо обговорювати все важливе, що відбувається в Україні і навколо нас. І зараз почнемо спілкуватися із Ігорем Самоволосом, директором Центру близькосхідних досліджень. Вітаю вас, пане Ігоре. Вітаю, добрий день. Хоча зараз і несеться тема Курської області, але все одно ірано-ізраїльський конфлікт, який то нібито назріває, то нібито стухає, залишається в центрі уваги як в Україні, так і світових ЗМІ. Ми розуміємо, чому це для нас важливо, тому почнемо, власне, із цього. Отже, ситуація навколо конфлікту Іран-Ізраїль. Пауза у відповіді з боку Ірану ніби затягнулася, хоча посол Бродський, посол Ізраїлю в Україні, от сьогодні в інтерв'ю сказав про те, що Ізраїль не зацікавлений у великій війні. З іншого боку, Ізраїль прекрасно розуміє, що питання Ірану, Хамасу, Хезболи вже перезріло для його країни, для безпеки країни. І як воно тоді має вирішитися? Пане Ігоре, ви нас чуєте? Все нормально зі зв'язком. Сподіваюся, зараз поновимо зв'язок із Ігорем Самоволосом. Поясню, чому це важливо, тому що сьогодні вкотре є підтверджена інформація про те, що Іран отримав від Російської Федерації системи протиповітряної оборони, отримав нібито «Іскандери». І, власне, ці ракети точно потрібні Ірану не для того, щоб оборонятися у ситуації можливої відповіді з боку Ізраїлю в разі нанесення удару по фактично Ізраїлю. Іран починає велику повномасштабну війну. Що зараз в ситуації відбувається, власне, на Близькому Сході? Чому це важливо і небезпечно? Як діють наші партнери, зокрема американці, в цій ситуації? Ми знаємо про силу вселенну різних переговорів, які відбувалися для того, аби зменшити цю градус напруги. Зараз Ігор до нас повертається. Отже, Ігоре, давайте продовжимо. Чи чули ви запитання моє? Ні, не чув. Отже, ситуація навколо Ірану і Ізраїлю, вона, пауза така певна, затягнулася, і всі очікували, що це відповідь з боку Ірану в вигляді там якогось військового вторгнення або від проксі сил, або, наприклад, удару ракетно від Ірану має бути ось-ось. Але от посол Бродський сьогодні в інтерв'ю сказав про те, що Ізраїль не зацікавлений у війні повномасштабній, широкомасштабній. Натомість Ізраїль прекрасно розуміє, що питання Ірану, Хезболи, Хамасу і, власне, безпеки Ізраїлю вже просто перезріло. Яка тоді може взагалі бути відповідь цій ситуації? Ну, те, що посол Бродський говорить, що Ізраїль не зацікавлений в війні, це абсолютно зрозуміло. Він же посол країни, яка, власне, задіяна в всіх цій історії. Я не впевнений в цьому, ну, але це якби не питання зараз. Розумієте, швидка відповідь Ірану на смерть керівника політичного бюро Хамасу Ісмаїла Ханії, це гра за ізраїльською логікою, за ізраїльським планом. Тому що Ізраїль готовий, Ізраїль мобілізований, він якраз має всі можливості швидко відбити удар і навіть більше завдати стратегічну поразку Ірану. Я думаю, іранці це розуміють, і тому вони беруть цю паузу. Беруть цю паузу для того, щоб, по-перше, створити невизначеність, стратегічну невизначеність по відношенню до Ізраїлю, а по-друге, підготуватися до можливої великої війни. Тобто вони роблять, очевидно, зробили доволі серйозний аналіз, в тому числі ударів в квітні, і вже виходячи з цього аналізу, будуть планувати свої подальші дії. Тобто, іншими словами, скоріше за все, тут я, звісно, можу помилятися, як і посол Бродський, але, ну, об'єктивно, Іран хоче нав'язати Ізраїлю своє місце і свій час для нанесення удару. Росія в цій ситуації повелася абсолютно прогнозовано. Ми бачили візит Шойгу до Ірану,
І, власне, є інформація про перекидання до Ірану систем ППО, а також і іскандерів, хоча Іран сам володіє балістичними ракетами і сам може постачати їх Росії, але тим не менше, от нібито отримали. І в цій ситуації Путін нібито закликав Алі Хаменеї: ви там бийте по Ізраїлю, але так, щоб мирні не постраждали, а ми отут вам привезли подарунки. Чи Ізраїль ковтне? Чи Ізраїль ковтне таку співпрацю? Ковтне. Він вже ковтав і доволі час, і доволі довго. Тому що і уряд Нетаньягу все одно зацікавлений в тому, щоб підтримувати комунікацію з Москвою. І тому, що б там не робила Москва, ніяких... Ви чули якісь заяви з боку Ізраїлю щодо візиту Шойгу? І от, і я не чув. Отож. Так що тут абсолютно зрозуміло, що все це, так би мовити, пара. І гонитва за вітром. Ну, тоді Ізраїль заходить на дуже слизьке, і те саме Нетаньяху заходить на слизьке, адже рано чи пізно опозиція ізраїльська поставить перед ним питання відповідальності не тільки за 7 жовтня, а ще й за цю мовчанку, і за підігрування фактично. Нетаньяху давно вже на слизькому. Ви думаєте, що це перший день? Він вже давно, в принципі, проводить таку дуже ризиковану політику. І його ідея фікс все-таки полягає в тому, щоб не дати можливість створити палестинську державу, а задля цього він робить, власне, дуже багато дій, які, наслідки яких ми бачимо, починаючи там останні декілька років. Тоді виходить так, що Нетаньяху дуже вміло грає на інтересах Росії в Ірані і американців на Близькому Сході? Ну, я не знаю, як він грає на інтересах Росії в Ірані, а з американцями він грає дуже вдало. Достатньо подивитися його виступ в Конгресі, який там перервали багато разів оплесками. І він поїхав в Сполучені Штати Америки, абсолютно переконаний, що американці підтримують його при будь-яких розкладах, щоб він не зробив. Але по факту виходить, що підтримують, тому що авіаносна група американців, як мінімум один авіаносець уже... поруч із, фактично, з Ізраїлем, в досяжності, принаймні, літаків. Ще один авіаносець іде, Ізраїль отримує велику кількість зброї і техніки від американців, вантажні літаки, фактично, по кілька разів щодня в аеропортах приземляються в Ізраїль. Тобто, фактично, Ізраїль показує всьому світу, що, дивіться, от ми, за нами все одно стоять Сполучені Штати. Да, абсолютно вірно, це правда, це абсолютно вірно. Да, і Сполучені Штати Америки не залишається нічого зараз, крім якраз підтримувати Ізраїль, враховуючи те, що відбуваються вибори і, скажімо, не підтримка Ізраїлю буде дуже дорого коштувати демократичній адміністрації. Тоді за тими подіями, які зараз в Ізраїлі, взагалі навколо цього конфлікту, ретельно спостерігає і іранська опозиція, яка би там не була, але все одно вона десь там, можливо, в якихось зачатках є, спостерігає і іранське суспільство, яке дивиться, а чи спроможний зараз Іран в цій ситуації бути жорстким. Якщо він не жорсткий до свого заклятого ворога Ізраїлю, то, можливо, ми зможемо ще раз хитну ситуацію всередині країни, наприклад. Ні, ніхто не каже, що Іран не буде відповідати. Він буде відповідати. Питання лише місця і часу. Тобто все одно повномасштабна війна в будь-якому випадку буде? Ні, не обов'язково. Не обов'язково. Я думаю, що якраз іранці зараз не розраховують, або вважають, що повномасштабна війна їм не потрібна. Максимум, що, в принципі, можливо, в їх планах існує, тут знов-таки є це, скоріше, припущення, що Ізраїль, як буває, і бувало вже раніше, завдасть, так би мовити, превентивний удар. Ну, тоді у них будуть розв'язані руки, вони будуть діяти відповідно до ситуації, яка склалася. І, очевидно, це може бути або на території Лівану, або, скажімо, ударом по ядерним об'єктам Ірану.
Ну, власне, Ізраїль про це попередив, що хоча б одна ракета з боку Ірану, і ми зносимо просто вщент, в нуль всі ваші ядерні об'єкти. А наскільки взагалі це взагалі може стати тригером нової все ж таки війни, вже більш широкомасштабної між Ізраїлем, Іраном? І чи в цій ситуації зможуть до цієї війни долучитися інші країни, окрім проксі-сил, наприклад, з Лівану або там із, ну не знаю, можливо, там в секторі Газу знову щось почнеться? Ну, я не думаю, що до Ірану, до іранської коаліції готові під'єднатися інші арабські країни. Оскільки суперечності між арабами і іранцями доволі серйозні, між шиїтами і сунітами. Все одно зараз домінуюча країна арабського світу – Саудівська Аравія, а відносини між Саудівською Аравією і Ісламською Республікою Іран, ну, ми знаємо дуже добре. Вони не самі кращі. Тому очікувати, напевно, якоїсь широкої коаліції навряд чи варто. Але, ну, хто? Пакистан може долучитися. Він, принаймні, про це вже декілька разів заявляв. І навіть про те, що вони готові постачати і ракети якісь Ірану. І зараз Пакистан і Іран, вони формують якби спільний запит в асоціацію Ісламська конференція, Міжнародна організація Ісламська конференція і, відповідно, Ліга арабських держав якраз щодо можливих наслідків війни на Близькому Сході. Тобто ця дискусія йде, і тут Пакистан виступає спільно з Іраном. Але там достатньо проксі. Там не обов'язково треба якісь треті країни. Проксі, вони... Особливо, якщо мова йде про Хізбалу, це серйозна політична сила. Тобто Ізраїль в будь-якому випадку опиняється в підвішеній ситуації. Ви сказали про те, що ніхто не зацікавлений. Ця незацікавленість більше базується на політичних нюансах і аспектах, пов'язаних із виборами в Сполучених Штатах, чи політичні аспекти тут дорівнюють фактично економічним? Тому що це регіон, який фактично контролює світові запаси нафти, і в будь-яка війна в цьому регіоні може автоматично призвести до економічних серйозних наслідків не тільки для Сполучених Штатів, а й для Європи та для всього світу. Так, да, без сумніву, це наслідки цієї війни, тим більше ви розумієте, війну легко почати, важко зупинити. І потім все-таки мова йде про, якщо ми говоримо про Іран, це велика країна з великою кількістю населення, тобто це доволі серйозно. Добре озброєна країна, яка має зараз союзницькі, по суті, відносини між Росією, з Росією і Китаєм. Але з іншого так, боку, але, вибачте, будь ласка, пане Ігоре, але з іншого боку, вигодонабувачем у цієї війни може бути і Росія, зокрема, в нафтовому Росія, питанні. Ну, може бути Росія, звісно, може бути Росія. Якщо ти при умові, що Росія не втягнеться в цей конфлікт безпосередньо. Ну, Іран в конфлікт в Україні безпосередньо нібито не втягнутий, але ми знаємо, що він таки втягнутий. Ну, чи може Росія так само асиметрично діяти і на Близькому Сході? Може. І я думаю, що іранці, в принципі, б хотіли втягнути Росію туди. Ну, таким чином створити противаги присутності американцям і таким чином збільшити ціну за можливу масштабну війну або і ізраїльські дії проти Ірану. Дивна ситуація. Виходить, з одного боку, всі все розуміють, всі все усвідомлюють, але ніхто нічого в цій ситуації зробити не може. І як довго це може взагалі тягнутися, зважаючи на те, що ну, ми зараз на досить складній геополітичній ситуації знаходимося, і війна на Близькому Сході так чи інакше позначається на війні автоматично і в Україні? Ну так, іранці не можуть безкінечно відтягувати терміни. Да, вони мають щось для себе зрозуміти і або прийняти якесь рішення. Ну, в Алі Хаменеї є така, який такий вираз – героїчна гнучкість. Тобто вони можуть проявити героїчну гнучкість і почати не домовлятися з американцями. І от тоді війни взагалі не буде.
Але домовлятися з американцями, це значить тоді, що протиставити інтереси, які буде виторговувати для себе Іран, зокрема по розвитку своєї ядерної програми, це найбільше його, що цікавить. Часткове зняття санкцій. Не тільки зняття санкцій. Часткове зняття санкцій, але тоді може Ізраїль, як то кажуть, стати дибки, сказати, ну почекайте, ви наші партнери, чи Іран? І що зробить Ізраїль? Тоді чому вони зараз не домовляються? Не домовляються. Тому що продовжується війна в Газі. Я думаю, це ключова проблема. Американці ковтнули навіть обстріл своєї військової бази в Іраку. Прилетіло по них, є потерпілі, і, в принципі, американцям так, адміністрації Байдена доведеться якось пояснити, чи доводиться пояснювати своєму електорату, чому вони на це не відповідають. Я думаю, що це якраз не велика проблема, тому що вони не хочуть великої війни. І електорат, в принципі, готовий це сприйняти після десятиліть війни на Близькому Сході, де були американські війська і багато вбитих, поранених. І роки, такі складні роки. Суспільство американське, я не бачу там великого бажання нового великого близькосхідного конфлікту участі американців. То ні, вони можуть пояснити все стриманістю, якраз що ми проведемо операції спецназом для того, щоб знищити цих терористів. Тобто, в даному випадку не потрібно якихось гучних заяв, а все це буде зроблено тишком-нишком. Тобто, я цілком поділяю такий підхід. Тобто, в принципі, навіщо махати? Якщо ви, знаєте, як кажуть, якщо ти витягуєш ніж, то треба бити. Та є така пацанська та річ. Тобто, в даному випадку тут те саме. Тобто, якщо вже всі повитягували ножі, треба бити. Або тоді вже не витягувати ножі. Тобто, це ситуація дуже цікава для Близького Сходу. Те, що зараз вони витягнули їх, чи вони напіввитягнули їх. Чи вони їх сховали, щоб ніхто не побачив, але витягнули за спиною, тримають. Тут дуже важко розібратися, що там насправді відбувається. Цікаво, чому в цій ситуації Ізраїль, розуміючи, хто його ворог, так, Іран, усвідомлюючи, що так. Росія йому точно не союзник, в цій ситуації не може піти принаймні на якесь там військово-технічне принаймні зближення. Я не кажу про політичне, тому що воно надто помітне буде, але принаймні приховане військово-політичне співробітництво з Україною. Про нього дуже багато говорять протягом цих останніх 2,5 років повномасштабного російського вторгнення, але ми цього не бачимо і не відчуваємо взагалі. Його ніби немає. Його немає. Вони навіть систему раннього оповіщення, яку обіцяли поставити в вересні минулого року, так і не поставили. Тобто, про що ми взагалі говоримо? Ніхто не піде на це. Навіщо воно їм треба? Їх захищає Америка сама по собі. І там не треба ніяких умов для цього. Навіщо їм йти на ризики, коли вони можуть далі продовжуватися домовлятися з Москвою? Бачачи те, що відбувається на Близькому Сході, бачачи те, що відбувається в Україні, мені здається, що Ізраїль має точно більшу інституційну пам'ять, ніж інші країни. Країна, яка заснована в тяжких муках, тяжких боях, і вона може сьогодні не те, щоб зрадити своїм принципам, а взагалі знецінювати фактично власну безпеку. Я з вами не погоджуюся, що вони зраджують своїм принципам. Своїм принципам вони не зраджують, це нормально. І про свою безпеку вони піклуються в першу чергу. Просто вони про нашу безпеку не піклуються. Це правда. Хотів ще запитати вас про палестинські мітинги, які спалахнули в Європі. На ваш погляд, ми знаємо витоки цих мітингів, це фактично вже доведено, що це дезінформація з боку Росії, але тим не менше ці мітинги переросли в досить такі масштабні, криваві, і з нападами на людей, не знаю, там можливо вже і загиблі є, ми ще статистики загальної так повної не бачили, але принаймні те, що в мережі інтернет, то це виглядає доволі страшно. Як ви вважаєте, оці пропалестинські мітинги, вони можуть якось більше налаштувати Європу проти тих, хто ці мітинги провокує, і проти самих, власне, палестинців?
Ну, частину когось, да, можуть налаштувати. Ну, тобто ті, які були налаштовані, скажімо так, негативно, вони їм подають додаткову інформацію, додатковий матеріал для того, щоб перейти в якусь більш активну фазу. А когось – ні. Тобто це Європа ж не монолітна, там вже різні політичні сили, політичні угруповані, політичні погляди. Вона розколота, якщо ми говоримо про близькосхідний конфлікт, давно розколота, ще з там, 60-х, 70-х років. Мало хто, там є люди, які підтримують палестинську незалежність, є люди, які підтримують Ізраїль, є люди, які виступають за two-state solution, є люди, які ігнорують і те, і другий, і третій. Тобто, в принципі, те, де мітинги – це прояв. Прояв того, що відбувається на Близькому Сході. І це демонстрація позиції. І ця позиція доволі часто агресивна позиція. І вона агресивна з двох сторін, тому що ми бачимо, і з тієї сторони також є произраїльські мітинги, вони також можуть бути агресивні. А і також і поліція може бути агресивна по відношенню до і тих чи інших мітингарів. Ну, тобто, це, власне, те, що, про що слід пам'ятати, коли от такі великі конфлікти тривають десятиліттями, а то і століттями в даному випадку, що вони породжують нові хвилі конфліктів далеко за межами безпосередньо території, де вони відбуваються. Що ж, Ігоре, спасибі вам за відповіді і за цікаву розмову. Ігор Самоволос був з нами, директор Центру близькосхідних досліджень. Далі перенесемося вже в Україну, поговоримо про питання економіки. І не тільки, до нас долучається Ярослав Желізняк, народний депутат Голосу. Вітаю вас, пане Ярославе. Доброго дня. Давайте почнемо з питання трішки далекого нібито від економіки, але тим не менше важливого. За повідомленнями із пабліків російських, в Суджі нібито невідомі збройні формування взяли під контроль цю станцію, яка займається перекачуванням газу в Європу. Цікаво, до нас ще з цього приводу не прилітала глибока стурбованість від наших партнерів, тому що ну, йдеться ж про їхню енергетичну безпеку? Я про глибоке занепокоєння і заклики вирішення цієї ситуації не чув від наших міжнародних партнерів. Тобто всі зробили вигляд, що так і має бути. Прекрасно. Можливо, навіть зраділи. Зраділи? А чому тоді радіти, якщо може бути під загрозою реально постачання газу до Європи, і Європа може потерпати? Ну, ми знаємо, що власне вони знаходять альтернативні шляхи, але тим не менше. Ну, можливо, хтось з партнерів хоче нарешті стати незалежним від російської газової голки. Це так, як вийшло в Словаччині і в Угорщині з нафтою? Ну, або як в Німеччині з російським газом. Коли дуже довго Росія, в тому числі за рахунок своєї шпигунської мережі, підсаджувала їх на цю історію. Навіть була програма по закриттю атомних станцій. А от, як ми бачимо, після певного шоку Німеччина зараз відійшла від цієї голки, і ми бачимо одразу і політичну зміну риторики німецького уряду. Ну, у них концепція все одно переходу на зелену енергетику залишається, вона, можливо, в часі там відсунута, але тим не менше вона з повістки денної не зійшла остаточно. Ну, зелена енергетика – це ж не тільки газ. І в першу чергу не тільки газ. І газ теж може бути з інших країн. Рада зараз офіційно у відпустці, але депутати працюють. От цікаво, чим зараз взагалі... Я розумію, що ви за всіх не можете сказати, але принаймні, от ви як народний депутат, що ви під час цього періоду, коли Рада не засідає, чим ви зайняті, ваші колеги? По-перше, ми не відпустимо. Колеги, пробачте, але це як цей міф, який, на щастя або на жаль, це я вже залишить якраз від планів колег, неправдиве. Ну, от ви ж зараз підключаєте, бачите у мене єрпи, напевно, розумієте, що це я точно не з дому підключаюся з комітету. І вчора тут був, і як і багато моїх колег, яких я зустрічаю. Наша робота не в залі.
це міф, що, дивіться, я ненавиджу пленарне засідання, тому що під час них ти нормально не можеш нічого іншого робити, а ну, треба слідкувати за тим, що ти голосуєш, ну, що не менше. У мене така позиція. Але вся робота підготовча відбувається тут, в комітетах. І для того, щоб ми голосували закони, за які вам не було соромно, а нам всім потім не було боляче це переголосовувати, треба, щоб їх нормально хтось готував. Це якраз робота в комітетах. Тому я вам чесно скажу, слава Богу, що ми зараз не збираємося так часто. Це дає можливість хоч якось якісні рішення підготувати. Я багато колег зустрів сьогодні в Раді і вчора, які є моїми колегами по парламенту з різних фракцій, всі працюють, ну, що не менше, а ті, хто не працювали, ті, побачите, під час засідання не працюють, вони, можливо, теж, слава Богу, нарешті не зроблять нічого поганого. От ви сказали про те, щоб не було боляче і не було соромно. От з одного боку, можливо, і не соромно, але боляче для країни, для економіки. Питання підвищення податків, воно ще остаточно не вирішено? Чи все ж таки вже все, крапку поставили? І оті звернення там асоціації з великого бізнесу до парламенту з приводу підвищення податків, вони беруться до уваги? Чи, можливо, ви зараз напрацьовуєте якісь зміни до тих до тих питань, пов'язаних з підвищенням податків, йдуть якісь дискусії, чи це вже все от вирішили і тільки чекаємо затвердження? Ну, не повірите, буквально от 5 хвилин до цього якраз прийшов з зустрічі з Європейською бізнес-асоціацією, де ми там обговорювали митну реформу і в тому числі, звичайно, велику частину присвятили податковим змінам. Ідуть дискусії. Поки що, якщо пам'ятаєте ситуацію з мобілізацією, законом про мобілізацію, вона дуже-дуже схожа на те, що зараз. Внесли закон, отримали купу негативу, засунули голову в пісок, чекаємо, поки розсосеться. Розсосеться, будуть вноситися все одно новий закон. Цей, який від уряду, голосів не набере. Ну, я не вірю, що він навіть 150 голосів має на підтримку. Тобто це питання ще остаточно не вирішено, парламентом не затверджено, відповідно, це ще на рівні дискусії. Але ми розуміємо, що дірка в бюджеті то все одно зростає, і до кінця року нам доведеться або робити секвестр, або шукати ще додаткові гроші для того, щоб забезпечувати, зокрема, і потреби армії. Чи, ну, який тоді вихід ситуації? Дивіться, дірка, зрозуміло, 500 мільярдів. Я, чесно говорячи, здивований, що хтось про неї не знав з уряду заздалегідь, що не менш, я про це знав з вересня минулого року, це проста математика, не дуже легко рахується. А те, що стосується її збільшення, ну, вона вже порахована до кінця року. Питання в тому, що чим більше її відкладати проблему, тим боляче буде її піднімати там податками і закривати іншими речами. Але мені здається, що от, ну, те, що ми зараз обговорювали з бізнесом, що уряд має знайти додатково 20 мільярдів перевиконання бюджету. Як це їх проблеми? Можуть навести лад в енергоатомі, можуть закрити нелегальний тютюновий ринок, можуть зібрати більше дивідендів з державних підприємств. Це проблема уряду. Сорі, вони знають, де вони крадуть. Не думаю, що це для когось новина. Якщо не знають, можуть сходити в офіс президента, там проконсультуватися, там більш досвідчених хлопців, що стосується корупції. Далі те ж саме мають скоротити на 20 мільярдів свої видатки. Це невелика сума. Дивіться, на бюджеті 3,7 трильйонів, ну, якось вже на 20 мільярдів можна не скоротитися. І далі ми маємо знайти от ці 85 мільярдів, яких не вистачає. Я думаю, що вони будуть підвищувати ПДВ. Я не говорю, що це добре, просто говорю, що це вони це будуть робити. І там зараз дискутується декілька варіантів інших підходів. Але ще раз, це питання, які можна було вирішити і треба було вирішувати рік тому. Чому ми тільки зараз за них взялися? Ну, це якраз приклад, коли кількість засідань не проводить до якості. Тоді питання тінізації економіки, адже багато економістів, зокрема експертів, кажуть про те, що завжди якщо не пропорційно, то в якійсь частині все одно підвищення податків призводить до тінізації. Тоді в який спосіб ми будемо боротися з цією тінізацією, якщо податково у нас сьогодні, ну, фактично, малопритомна БЕП у нас, малопритомний і все?
Ну, у нас ще митниця є. Чомусь її забули. Дивіться, ну ще раз, по БЕБу, от, ну, я ж автор закону про перезавантаження БЕБу. Ну, він був готовий 2 роки тому. Його прийняли в цьому році, в червні, в останній день дедлайну. Відповідно, тільки весною, тільки осінню почнеться відбір нового голови. Було б це зроблено раніше, ми б вже не мали б велику кількість проблем з нелегальними ринками. Але ну, це вже те, що мені треба було зробити, сорі, але ну, це просто так болить мені ця проблема. Що стосується з виходом в тінь, да, ну, ще раз, ну, ви можете на ПВОПі скільки завгодно збільшувати податки, просто вони що запишуть собі в декларацію, ти з того і сплачують податки. Тому що 5, що 6 відсотків, ну це віртуальні, умовно, відсотки, які мало будуть мати зв'язок з реальністю. Але умовне ПДВ платять так чи інакше всі в кінцевому споживанні. Ну, тобто, ще раз, є зловживання, але платять. Тому, ну, із найгірших варіантів, ну, цей, напевно, не такий страшний, як всі інші. А от різні там інші податки, які гордо назвали новим військовим збором, що вважали геніальним маркетинговим ходом, а виявилось достатньо тупим рішенням, ну, вони справді будуть створювати проблеми. Тому ще раз, ну, уряд вніс закон, отримав те, що отримав, голосів у них на нього немає. Окей. Тепер ведемо розмову, як вирішити ситуацію. І для мене, і для моєї фракції, і є в мене відчуття, що у багатьох колег з інших фракцій, питання відкрите, хто несе відповідальність за допущену ситуацію. Ну, по-перше, що пропонує уряд списати з себе? Які реформи ми робимо замін? Наприклад, я не пропущу жодних податкових змін без реформи митниці. Вона готова? Наш комітет її підготував, треба проголосувати. В другому читанні, до речі, одразу. Ну, ми маємо, значить, уряд має заплатити свою ціну, і митниця має бути відреформована. Вистачить там вже красти. Те ж саме, ну, хто буде звільнений? Хто понесе відповідальність за те, що затягнув да, 3 місяці і ризикує зараз обороноздатністю держави, да, справді. Якщо б вирішували питання би у січні цього року, там би взагалі не треба було б всі ці героїчно піднімати податки, можна було б обійтись маленькою кров'ю, тому що було б 12 місяців, а не 3. Ну, ви кажете про відповідальність. Для того, щоб її нести, треба хоча б принаймні її усвідомлювати, чого ми зараз, власне, і не бачимо. З іншого боку, ми бачимо там наші партнери, там та сама Пенні Пріцкер каже, що дивіться, ми вам можемо казати конкретні шляхи і напрямки, де ви можете знайти додаткові ресурси. І починає в тому числі там тіньовий ринок, цигарок, ну от великі реформа митниці, так, податкова і таке інше. Але чомусь з'являються замість ініціатив, про які ми зараз з вами говоримо, знов повертаємося до кешбеку. Повертаємося, от, кешбек за українське. Тобто, таке враження, що в наших урядовців одне вухо влітає, а іншим вилітають вже кешем вилітає. От. На якій півкулі мозку це зупинити? Хто це реально може зупинити? Ну, дивіться, хто це може зупинити? Мені це здається, тут якраз відповідь очевидна, це парламент. Парламент призначає уряд, парламент, ті, хто призначив уряд, несе за нього політичну відповідальність. Ми не можемо зараз змінити парламент з відомих причин заборони виборів під час війни. Але точно парламент може змінити урядовців або уряд, або конкретні напрямки, або, там, віце-прем'єрів, які за це відповідають. Ну, тому ще раз, мені іноді дивно дивитися на те, як колеги возмущаються, але ну, у них нікому не заважає зараз нести постанову про звільнення конкретного міністра. Взагалі, це їх повне право. Я, до речі, не виключаю, що я сам зроблю таку історію, тому що в мене тут є вже бажання деяких з них вигнати в шию. Що стосується оцих кешбеків і все таке інше, ну дивіться, це знаєте, цей анекдот, коли почали жити багато, а потім гроші закінчились. Ну от приблизно те саме. Ну ще раз, хоче Міністерство економіки витратити там 3 мільярди, 40 мільярдів, без питань, на абсолютно дурницю, тільки єдине прохання, можна це зробити не за мої кошти і не за кошти платників податків. Можна от за свої.
От вкласти і показати клас. От всім міністерством скинулись, показали, економіка виросла, заберете собі відсотками. Вийде дурниця, ну, без проблем, просто, ну, сорі, не взлетіла. А за мої гроші, якщо можна, фінансуємо армію. Як і за гроші всіх платників податків, які є. Ну, я такий собі платник податків, зараз бюджетник виходить, але багато бізнесу так точно мають право на таку фразу. Ярослав, дуже дякую вам за відповідь. Ярослав Железняк був з нами, народний депутат фракції «Голос». Зараз з усіх боків несеться ситуація на Курщині, що там відбувається. І не тільки, власне, про це будемо говорити із військовим експертом Валентином Бадраком. Отже, військовий експерт і письменник. Валентине, радий бачити. Доброго дня. Доброго дня. Дуже радий приєднатися до ефіру. Пане Валентине, отже, Курська область, несподіваний захід невідомих збройних формувань в глибину на 10-15 кілометрів, фронт фактично там провалений, росіяни квилять. Цікаво, що це? Запобіжний удар, спецоперація з перенесення війни на територію Росії? Що, як це класифікувати? Мені здається, що це дуже вдала спроба перенести фокус уваги, власне, на територію Росії. І це відбувається не просто несподівано, а це відбувається на тлі того, що упродовж останніх, ну, будемо казати так, 4-5 місяців ініціатива чітко в руках противника. В руках ворога. І тиск продовжується, і існують об'єктивні і суб'єктивні причини. Я зараз на цьому не буду зупинятися, але ключовий момент, що зупинити наступ ворога в цілому поки що не вдається. І знову таки, я наголошую, тут є і об'єктивні, і суб'єктивні причини. А от рейд в Курську область, саме зараз як рейд я сприймаю це, хоча це може бути і щось інше, може бути справжній наступ, наступальна операція, це цілком можливо, але це дуже важлива і потужна гра. Я хочу тут додати, що відомо, що існували ідеї, коли в 23-му році готувався наступ, на, верніше, не наступ, а будемо казати контрнаступ Сил оборони України, то одна з думок полягала в тому, що щоб обійти оці щільні мінні загородження, щоб обійти підготовлені рубежі оборони, а там ешелонована оборона, ми пам'ятаємо, на деяких ділянках була до 30-40 кілометрів. І це дуже було небезпечно для сил оборони. І от була така ідея зробити це через територію Російської Федерації. Ідея була класна і навіть напрацьована, але тоді дуже різко негативно виступили західні партнери проти такої ідеї. А зараз, мені здається, ситуація відчутно змінилася взагалі в балансі сил, в сприйнятті того, що відбувається. У нас три країни, одна за одною. Спочатку Німеччина визнала, що Бундесвер не готовий до війни, потім Великобританія визнала вустами екс-чиновника військового, що Британія не готова до війни будь-якого масштабу. Да? І от буквально вчора французький генерал сказав, що в разі атаки на НАТО з боку Путіна будуть величезні проблеми. Тобто він мав сумнів, що НАТО здатна адекватно відреагувати. А це дуже серйозно. Ключові гравці НАТО на території Європи фактично пасують. Да? І тут залишається думка, залишається ідея, що саме Україна здатна витримати цей тиск, який вона тримає 2,5 роки, і далі це здійснити. Ну, є ще один нюанс, який зрозумілий, дуже-дуже добре. Як би ми не говорили про успіхи безпілотних систем, поки що це може бути лише тактичні успіхи і, ну, деякі позитивні епізоди, які можуть, якщо це буде вал цих епізодів, тобто ланцюг, да, такий безперервний, то це може вплинути на стратегічну ситуацію. Але поки що такого ще немає. Далі,
За таких умов, вдалі це літаки, да? Якщо ми маємо 20 літаків F-16 до кінця року, то це означає, що це здатність лише на одній ділянці тактично виконувати функцію, тобто припинити оці зухвалі авіабомбардування, да, Су-34. Це зрозуміло також. І зрештою залишається дві опції, які є дуже потужними. Перша опція – це ракетна, про яку ми з вами, в принципі, планували говорити тут в ефірі. Це найважливіша опція. Друга – це людський фактор. Це коли люди і беруть, і йдуть, і роблять те, що не може зробити зброя. Я, безумовно, завжди виступав за ракетну опцію, за те, щоб саме ракетний меч і ракетний щит дозволяли Україні, ну, мати і фактор стримування для агресора і можливість ураження його. Ну, але, на жаль, я тут мушу сказати, і я готувався до цього, що, на жаль, жодна влада України не зробила того, що мала зробити в цій системі, а ракетна програма – це завжди прямий зв'язок з конкретною людиною, і це мав би бути зв'язок з главою держави, в принципі. Але, на жаль, навіть за часів війни президент Порошенко не зміг цього виконати, а президент Зеленський до цього звернувся лише на початку 23-го року. Тобто величезна частина, величезна можливість по часу була втрачена. І хочу нагадати, що вперше про ракетну програму було заявлено під час РНБО в лютому 2016 року. І, в принципі, людина, яка була персонально відповідальною, яка сама себе призначила для цього, це слід наголосити, що це був Олександр Турчинов, тодішній глава РНБО. Він супроводжував ракетну програму і в багатьох випадках, багатьох, так би мовити, причин, саме завдяки цьому опікуванню у нас в 2020 році було прийнято на озброєння крилату ракету Р-360 «Нептун», да, протикорабельну крилату ракету. Зараз на неї фактично, ну, зараз буквально днями була ставка президента Зеленського, і було сказано, що збільшується фінансування ракетної програми. Це, звісно, чудово, тому я думаю, що йдеться якраз про серійне виробництво крилатих ракет «Нептун», але можливо, що і на до розробки саме крилатих ракет «Нептун», а можливо і балістичних ракет в рамках розробки оперативно-тактичного ракетного комплексу. Але, на жаль, знову-таки, за часів президента Порошенка, хоча й була прийнята оця ракетна програма, ракетні ідеї, але не було фінансування куща ракетного Дніпровського. І в результаті до 2019 року фактично, ну, фактично всі кадри, які там були перспективні до 50-ти, там 50 трішки з хвостиком років, вони фактично пішли з КБ, пішли з Південмашу і зайнялися іншими проектами. Хоча там дуже багато цікавих ідей було. Да, на жаль, підтверджую, що упродовж 33 років поки що нам КБ Південне, Південмаш не видали жодного реалізованого проекту ракетного, але, ну, і держава так ставилася до цього. І тому і ракета «Блискавка», дуже важлива ракета авіаційна, і ракетний комплекс, тобто балістична ракета, яка нам конче потрібна зараз, тому що саме проти балістичних ракет російська ППО абсолютно безграбна, да? Нічого не може, подіяти. І дійсно, коли раптово відбуваються удари, то і дозвукова ракета «Нептуна», це було так 31 травня, досягає цілі, і після цього одразу президент зібрав ставку і оголосив, що ракета йде в серію. Він не сказав, яка, але хто слідкує уважно, одразу зрозуміли, що йдеться про модифікацію ракети «Нептун» з протикорабельної до ракети «Земля-Земля». Це дуже важливий крок, але самотужки нам, ну, важко впоратися. 2 серпня з'явилася інформація від такого видання AmeriCognition про те, що Румунія готова з Україною через військово-технічне співробітництво розробляти нові ракети на базі Р-360 «Нептун». Це дуже важлива інформація, тому що для чого нам ВТС? Для того, щоб покращити, збільшити темпи
різко збільшити темпи саме серійного виробництва. Нам потрібно кілька тисяч ракет. За умов, коли нам не надають дозволу навіть ракетами «Атакам», старими ракетами, американськими тактичними балістичними ракетами, які з 90-х років, спочатку 90-х, використовуються активно, нам не надають дозволу для того, щоб бити по російській території. Саме через це, до речі, пішли Курську область наші війська, і саме через це захопили Суджу і, власне кажучи, демонструють, що ми можемо поки що і без ракет діяти, але це підвищені ризики для особового складу. Ми всі розуміємо, як би раптово не було, але раптовість в один момент припиняється, да, і починається звичайна війна, звичайні лобові зіткнення, штурмові дії. Тому це небезпечно, і саме тому я це розраховую, що це буде саме рейд, і рейд буде потім так само вдало завершений з мінімальними втратами для Збройних сил України. Це дуже важливо, бо особовий склад нам дуже потрібен. А от ракетна техніка, нам потрібно кілька тисяч ракет і серед них кілька тисяч крилатих ракет дозвукових і кілька тисяч балістичних ракет потрібно. Дивіться, я так вважаю, що приблизно 1 до 10 результативність, тому що якщо брати пробиття протиповітряної оборони, то треба те, що пробиває одна балістична ракета, це умовно, безумовно, це я кажу так на пальцях, да, щоб було всім зрозуміло. Це потрібно 10 крилатих дозвукових ракет, які б могли пробити цю оборону. Хочу звернути увагу, що американці нам пакет авіаційного озброєння надають, да, 4 типи ракет там було оголошено, але серед них немає крилатої ракети повітря-земля AGM-158A, яка може бити на 370 кілометрів по цілям на землі. Я вже не кажу про нові версії, там до 1000 кілометрів нові версії цієї ракети. Цього поки що нам не дають. І наша відповідь має бути лише в тому, щоб ми самі пришвидшили ці роботи. Це з позитивного, я кажу про те, що відбувається увага президента до ракетної тематики. Але тепер про погане. Да? А хто виконуватиме ракетну програму? Да? У нас же мають виконувати Укроборонпром. На жаль, Укроборонпром, який створив зрадник Янукович, так само пройшов свій етап президентської каденції Порошенка, і там був автоділер, ми пам'ятаємо, Роман Романов, який прожектами всіх кормив і нічого не зробив. І так само зараз, і давайте от я вам дуже конкретно скажу, я виписав, інсайдерська така інформація, 39 людей в Укроборонпромі займаються промисловістю, 211 займаються невідомо чим, взагалі невідомо чим. І точно не промисловою політикою, і при цьому наглядова рада, там 5 людей, яких туди обрали, які не відповідають критеріям статуту, можна почитати статут і критерії, там вони абсолютно не відповідають. Вони, щоб ви не сумнівалися, вони отримують заробітну платню 280 тисяч гривень щомісяця. Що вони зроблять для ракетної програми? Нічого. Там немає зараз фахівців. Останні фахівців розігнали упродовж, дивіться, ще за часів Гусєва пішов дуже потужний промисловець Ігор Фоменко, який був заступник саме з промисловості, заступник гендиректора. Його вимусили піти. Нещодавно, 2 місяці тому, вимусили піти Пащенка, Юрія Пащенка, який займався промисловістю, в тому числі здатний був займатися ракетними проектами. Зараз, буквально вчора, був останній день роботи іншого заступника, Валерія Іващенка, який мав надзвичайний досвід і починав свій шлях ще з полігонів, саме ракетних, і саме це розумів. Ну і нарешті, зараз на етапі звільнення ще один фахівець, останній, генерал Артюшенко, який ще міг цим займатися. Далі все, немає нікого, хто цим міг би займатися. Наша
як пропозиція, як рекомендація, передати все це Міністерству оборони. На щастя, в Міністерстві оборони про це думають, там з'явився, з'явилися два заступника потужних. Один дуже конкретний з питань ракетної програми. Але проблема в тому, що немає чіткої стиковки Міністерства оборони з ракетною програмою і з тим, щоб Міністерство оборони взяло на себе роль першої скрипки. Це треба терміново зробити. А що стосується «Укроборонпрому», ну там я взагалі не знаю, там треба терміново щось робити і виводити терміново з «Укроборонпрому» ракетну авіаційну галузь. На жаль, за часів Порошенка ДП «Антонов» і вся літакобудування перейшло під «Укроборонпром». І з того часу загублено, стагнація повна. З 15-го року, ми всі знаємо, жодного літака не було вироблено. І це не тільки тому, що війна прийшла і широкомасштабна, і там знищені літаки, і так далі. Але причин було багато. Буде те ж саме, що з літакобудуванням, якщо не буде роботи. Причин багато було, чому було зупинено, чому чогось недорозвивалося. Звісно, були політичні причини, були економічні, були фахові. Звісно, ми робили помилки, і це очевидно. Але зараз ми знаходимося трошки в складнішій ситуації, неймовірно складній ситуації. Ви самі кажете про те, що нам потрібні ракети як повітря, бо інакше ми там питаннями дронів або таких заходів, як зараз Курську область, ми не зможемо вирішити ситуацію з війною. І зараз, знову ж таки, на якій базі це все розвивати? Ну, ми розуміємо, що можна виокремити це в окреме КБ, але все одно фахівців можна зібрати. Раз ми про це говоримо, як про ймовірність, то очевидно ці фахівці десь є. Дозвольте, я просто скажу саме про це. Як треба діяти? Треба створити ракетний консорціум терміново. Терміново ракетний консорціум, зібрати усіх фахівців, я деяких з них перелічив, бо я казав про фахівців середньої ланки, опікуватися цим повинен президент, ну або його довірена якась особа, наближена, яка кожного дня буде це робити, кожного дня. Навіть зрадники і вороги наші, коли були тут, пам'ятаємо Саламатін? Так от Саламатін кожної суботи викликав розробника ракети «Нептун» Коростильова і запитував, що відбулося за тиждень. А треба сьогодні, що за день відбулося. І потрібна саме така робота. Потрібно створити на базі представництва КБ «Південне» тут у Києві, створити цей консорціум. І туди зібрати найкращих фахівців. І фактично цим питанням, це питання треба, ну, не те, що відібрати, але перекинути від Мінстратехпрому. Я розчарований в Мінстратехпромі, який нездатний, продемонстрував нездатність займатися ракетною програмою, на жаль. Там є перший заступник міністра, можна, який цим займається, але цього замало. В цілому міністерство продемонструвало, що воно нездатне цим займатися. «Укроборонпром» повний ноль в цьому. З початку 23-го року «Укроборонпрому» заборонено офіційно, це інсайдерська інформація, що міністр Камишин заборонив гендиректору «Укроборонпрому» Сметаніну займатися ракетною програмою. Все. Але в «Укроборонпромі» цим і нема кому займатися насправді. Треба вивести, не заважати КБ «Луч» і команді Коростильова, взагалі не заважати. Він з крилатою ракетою впорається. Що стосується балістичної ракети, я не кажу про ЗРК, про різні ракети, скажімо, такі як блискавка, там авіаційне озброєння. Я не кажу про ракетну реактивну артилерію, поки що про це мовчу, бо це окремі, це треба по півгодини про кожну програму казати. Але що стосується балістичної ракети, терміново поновити перемовини з американською стороною, з компанією Northrop Grumman. Ще за часів Пащенка ці перемовини були, і Northrop Grumman на рівні компанії висловлював готовність допомогти Україні з готовими технологічними рішеннями. Терміново за рахунок ВТС, за рахунок партнерів вирішити деякі питання, я не буду говорити, фахівці знають, що це за питання, вирішити, ну, щонайменше там є два питання важливі, які можна було б паралельно робити і самостійно, але
треба, якщо є вже ці рішення, вони в 90-х роках ще з'явилися, треба їх взяти і інтегрувати в українську балістичну ракету і робити з країнами НАТО, такими як Румунія, хто готова, Польща готова зараз це витрачати на це гроші. Чому з країнами НАТО? Тому що тоді американська сторона швидше піде на передачу технологічного рішення, і це буде ракета українська. Не треба буде нікого запитувати про її застосування. А те, щоб виробляти з партнерами, це пришвидшить темпи і кількість виробництва балістичних ракет. А я вам повторюю, нам потрібні тисячі ракет, якщо ми хочемо зробити те, що нам потрібно зробити. Валентина, даруйте, отже, кооперація можлива як українських розробників ІКБ, так і міжнародних партнерів для пришвидшення процесу. Це як мінімум означає, що технологічні лінії для виробництва ракет в Україні все одно ще десь мали зберегтися. І є фахівці, просто треба концентрація людей і капіталу в одному місті під одним дахом, щоб це питання вирішити швидко і нагально. Не зовсім так. Якщо брати крилаті ракети, то так. Школа в розвитку, школа на підйомі. Команда Коростильова робить все можливе, і це дуже класно. Що стосується балістичної ракети, я вам щойно казав, ще раз нагадаю, до 2019 року кадри втратили, школу майже втратили, тому що не було фінансування. Причини, я сказав, не звертали увагу та влада до 2019 року на цей напрям. Зараз все це збирається, але дуже повільно. І з великими проблемами. Тому я й кажу, військово-технічне співробітництво, набрати, зробити проєктний офіс, консорціум ракетний і швидко за допомогою партнерів довести балістичну ракету. В липні вона вже продемонструвала потужний результат, про це сказав президент після ставки. Він сказав, є позитивна динаміка, це кілька днів тому було, да? Це попередня ставка, не та ставка, яка збільшила фінансування, а попередня. Він сказав, що є позитивна динаміка, йдеться якраз про балістичну ракету, бо про іншу не може йтись, вона вже в серії. Да? Ми казали, що в квітні президент сказав, що ракета в серії. Якщо ми слідкуємо, то ми розуміємо, про яку ракету йдеться. Да? Тому балістична ракета демонструє дійсно позитивну динаміку, дійсно класно, але йдеться зараз не про те, щоб колись її зробити, а йдеться про те, щоб її швидко, дуже швидко, щоб ми в 2025 році мали серійне виробництво. Для цього потрібно саме військово-технічне співробітництво з країнами НАТО. І тут я з вами абсолютно погоджуюсь, що є країни, які відчувають небезпеку. А чому Румунія? Румунія відчуває небезпеку. Подивіться, скільки вона закупила зараз в Південній Кореї самохідно-артилерійських установок. 54 закупила установки. Закуповує зараз до 500 танків, хоче купити F-35 в Америці. І при цьому готова з Україною робити ракети. Відчувають небезпеку. Бо якщо прийде Путін в Центрально-Східну Європу, якщо пройде Україну, то їм кінець. Це всі розуміють. Валентина, у нас залишається, на жаль, дуже мало часу, десь півтори хвилини, але от ми зараз говоримо про ці ракети. Це розробки з нуля, чи їх можна інтегрувати, наприклад, на бази там, не знаю, Нептуна або якихось інших, або, наприклад, на ті самі ракети Земля-Земля, наприклад, під комплекси Бук-1. Да, дивіться, що стосується КБ «Луч», тут дійсно все дуже в порядку. Да? Всі речі, які є на «Нептун» або «Вільха-М», да, там ракетно-реактивна система, всі ці там приблизно 70%, за словами Олега Петровича Коростильова, до 70% комплектуючих вже в серії. Треба допрацювати деякі інші речі технологічні. Не буду казати які, щоб ворогу не давати для перетравлення та щось. І там треба, там все нормально. Що стосується балістичної ракети, там є деякі речі, які можна, у нас же була ракетна школа потужна. На жаль, завдяки нашим партнерам ми все це знищили. Я був присутній в 98-му році на КБ на Південмаші, коли останню виробничу лінію підривали, да, на моїх очах.
очах. Генерали плакали, наші українські. Ну, що тут сказати? Тепер треба піднімати з нуля, і не з нуля, а з того моменту, який є. Реалістична оцінка була надана влітку 23-го року, що оперативно-тактичний ракетний комплекс готовий на 70%. Оці 30% треба допрацювати, але щоб розуміти, як це допрацювати, треба зібрати дійсно домашнє завдання, зібрати консорціум і створити умови для військово-технічного співробітництва. Оце наш шлях. Валентина, дуже дякую вам за детальний аналіз ракетної програми і за за огляд ситуації в Курській області. Валентин Бадрак був з нами, військовий експерт і письменник. Марафон «Незламна країна» продовжує свою роботу в етері 5-го. Ми вже 896 діб з нашим марафоном. Стільки, скільки триває повномасштабне російське вторгнення і наша оборона. Аналізуємо, відстежуємо день сьогоднішній. Будемо в цій частині нашого етеру говорити із Вікторією Пташник. Це адвокатка, депутатка Київської міської ради. Мої вітання, пані Вікторія. Добрий день. Сьогодні, ви знаєте, особливо цікаво відстежувати російські пабліки. Не просто цікаво, а ще й приємно. Приємно, тому що вони дійсно там дуже в великому неврозі у зв'язку з подіями на Курщині. Ну, а цікаво з точки зору інформативної. От, наприклад, звідти ми дізнаємося про те, що, власне, вже не під контролем російських сил газовимірювальна станція «Суджа». Це такий стратегічний об'єкт, який залишається наразі єдиною точкою входу російського газу в нашу газотранспортну систему, яка, відповідно, перекачує його європейським споживачам. У зв'язку з цим там просто істерика. Тому я у вас хочу запитати передусім про це, але, звісно, не з технічної точки зору, бо це фахівці галузі прокоментують, не з військової, а з політичної. Які це може мати наслідки? Ну, ви знаєте, я, по-перше, хотіла би сказати, що я глибоко переконана і, ви знаєте, розділяю думку багатьох військових експертів, які кажуть, що допоки війна не буде вестися на території Російської Федерації, от це може продовжуватися роками. До виснаження якоїсь однієї країни чи двох країн одночасно, але це роки, і очевидно, що ми не можемо тільки вести цю війну на території України, ми не можемо тільки оборонятися, нам потрібно певні наступальні дії проводити. Тому те, що я сьогодні читаю, звісно, відбувається в Курській області, а мене, як і всіх українців, радує. Більш того, коли я читаю, а що таке місто Суджа, мені здається, тут не потрібно бути експертом, просто подивитися локацію, розташування різних об'єктів цікавих, стратегічних Російської Федерації, да, для того, щоб зрозуміти, що от десь приблизно там, де пишуть про 300 спартанців, це Російська Федерація, тобто навіть, ну, я не бачила ніяких заяв, які би там робила або у європейців вже, чи власне українська влада, але є якісь 300 спартанців, які війшли на ту територію. Так от, а за 60 кілометрів, де вони вже просунулися, а знаходиться їхня Курська атомна електростанція. І, звісно, враховуючи ту ситуацію, яка на сьогоднішній день в Енергодарі, враховуючи безліч просто заяв Генасамблеї ООН, нещодавно вони резолюцію знову оновлювали, але це була не одна резолюція. Європейські партнери, Сполучені Штати, скільки заявляли про необхідність звільнення, власне, нашої Запорізької атомної електростанції, бо це просто небезпечно. Це не те, що там тільки стратегічний об'єкт, це небезпека для всього світу. І не можна займатися таким атомним терором, яким займається Російська Федерація на чолі з їхнім військово-політичним керівництвом. Так от, мені здається, що якщо ті 300 спартанців чи більше будуть просуватися далі вглиб території Російської Федерації, то може так статися, що той напрямок, який на сьогоднішній день є, він все ж таки буде десь приблизно до Курської атомної електростанції тривати. А далі, ну, я не виключаю того, що може бути поставлений певний ультиматум обміну. Ви виходите і звільняєте нашу Запорізьку атомну електростанцію нарешті, та, і тоді окей, нічого не відбувається власне там. Я, принаймні, мені би хотілося би дуже це бачити, але побачимо реакцію власне, ну, і що буде відбуватися. Я подивилася також російські пабліки, мені було цікаво.
Вони пишуть про те, що начебто в Білому домі вже заявили про те, що буде якась жорстка реакція по відношенню до того, що прорван кордон і на територію Курської області там зайшли представники українських військ. Однак ніякої подібної заяви, я перевірила, не було. Більш того, я переконана, що її не буде. І цей люфт, який зараз є в такому трошки, в виборчій кампанії, конкретно президентський в Сполучених Штатах Америки, те, що Байден не йде на другий строк, мені здається, що якраз для нас дуже благодійна така благодійний час для того, щоб проводити будь-які наступи, і навряд чи Сполучені Штати Америки і Білий Дім буде якось зустрічатися і коментувати цю ситуацію. І останнє, що хочу сказати, я бачила, що оці представники країни-агресора говорять про необхідність скликання Радби з ООН. Я розумію, напевно, засідання буде проведено. Я розумію, що це абсолютно недієва структура, абсолютно не цікава з точки зору якихось прийняття якихось конкретних рішень. А її вже давно потрібно було або реформувати, або розпустити, тому що ми бачимо вже, на що спроможна ця організація, яка колись створювалася задля забезпечення миру і безпеки, якої на сьогоднішній день немає. Але чим може бути цікаве це засідання? Просто подивитися на виступи різних представників держав. От я не думаю, що там будуть окремі держави, звісно, там Китай, там чи може Еритрея. Відомо всім вже така потужна держава Еритрея. Але я думаю, що європейські держави, Сполучені Штати Америки, все ж таки іншу позицію займуть. Тому я з цікавістю буду спостерігати. Або принаймні зроблять вигляд, що нічого не відбувається. Тому що ви знаєте, коли вже третій рік на території всієї України ведеться війна, фактично, коли окуповані території, коли ЗС з 22-го року була під окупацією, перебувала, коли у нас наші території внесені в Конституцію Російської Федерації, вибачте, говорити про те, що там якийсь прорив, тероризм, я не знаю, як там вони в своїх російських пабліках пишуть. Давайте офіційно, офіційно, сьогодні Путін же зібрав Радбез, не ООН поки що, а свій Радбез, і вийшов там із тим, що це масштабна провокація, невибіркова стрілянина. Ваші враження? Очевидно, і це теж відстежили. Я трошки подивилася, те, що у моменти, які я бачила, по-перше, мені здається, що він нервував, і я думаю, що це краще до психологів піти, але, знаєте, президент потужної, великої такої держави, для мене в лапках, звісно, але як вони себе позиціонують, а коли він читає з листочка такі важливі заяви, а це значить, що він не може, тримати себе в руках і переживає, і боїться за кожне слово. Тому що, коли людина впевнена, вона не буде читати з листочка. Вона щиро виходить і говорить про те, що у неї на думці. До речі, Герасимов, їхній генштаб, він теж вийшов з листочком, теж щось там прочитав про те, що все відбили, все прекрасно. Щоправда, буквально паралельно із повідомленнями про те, що, якісь збройні формування зайшли вже вглиб на 25 кілометрів російської території. І, до речі, в їхніх пабліках пишуть, що їм там якісь кошти виділяються для того, щоб переселяти мешканців Курської області. Якщо було б все безпечно, так би. Я думаю, що вони б цим переселенням би не займалися цією евакуацією. Хоча, звісно, для них громадяни, в принципі, плюс-мінус там якась кількість, я впевнена, що вони не приймають. Ми вже навчені досвідом, тому що от сьогодні повідомлення від Сумської обласної військової адміністрації про евакуацію, вже обов'язкову евакуацію низки саме прикордонних областей. І це, знову ж таки, вивчені уроки, принаймні, коли евакуація відбувається все ж таки завчасно, а не в епіцентрі бойових дій. 100%. Який зараз на Курщині, нагадаємо, і нехай там буде і далі. Далі вже хочеться поговорити про інструмент російської пропаганди, інструмент Кремля, який з яким ми боремось, але боремось якось не настільки ефективно, як могли б. От згадаємо про те, що зараз серпень, місяць, воєнний час, воєнний стан, парламент у нас на паузі. На паузі він через те, що, власне, питання Московської церкви, воно настільки постало руба, що сказали розходимось до кінця серпня.
Це Верховна Рада. А якщо про Київраду, що на столичному рівні, ми ж розуміємо, що в самому місті Києві теж вистачає храмів і Московського патріархату в тому числі. Чи Київрада зробила все від себе залежне, щоб от боротися з цим кремлівським інструментом, або ні? Давайте я почну з того, що зробила наша політична сила, якою представляю Європейська Солідарність, тому що в Київраді за нашою ініціативою, зокрема з ініціативою Марини Порошенка, інших депутатів від Європейської Солідарності, було проголосовано ще в квітні місяці рішення Київради про те, що необхідно провести інвентаризацію всього майна і, власне, тих земельних ділянок, які на сьогоднішній день знаходяться в користуванні тих чи інших оцих московських церков, тобто церков, які управляються фактично з території країни-агресора. Ми поставили там певний строк, строк цей закінчився, дали доручення нам, декільком профільним департаментам, департаменту комунальної власності, департаменту охорони культурної спадщини, в залежності від того, чи це земельна ділянка, там на ній знаходиться об'єкт охорони культурної спадщини чи ні. Вони мали провести таку інвентаризацію і доповісти у нас на засіданні Київради. Я сподіваюся дуже, що вони прийдуть з цією доповіддю і звітом, ну принаймні Європейська Солідарність буде ставити це питання публічно також. І за результатами цього всього наша мета яка? Не подовжувати принаймні договори оренди земельних ділянок там, де вони закінчуються. А там, де строк цих оренди земельних ділянок все ще триває, я маю на увазі, які закріплені за московськими церквами, зобов'язати КМДА звернутися до суду, щоб в судовому порядку це розірвати. Тому що ми шукаємо просто юридичні, легальні механізми. Однак, безперечно, нам би набагато на рівні Києва і взагалі всіх міст України було би набагато легше, якщо б Верховна Рада ухвалила би той закон, про який ви згадували, про заборону дії московської церкви. Я хочу сказати, що дійсно на сьогоднішній день Верховна Рада заблокована. Чому вона заблокована? Тому що так, депутати Європейської Солідарності просто були змушені блокувати фізичну трибуну. Тому що півтора роки, уявіть собі, воєнного стану, це питання керівництвом Верховної Ради блокується і просто не виноситься на пленарне засідання. Хоча ще мені здається, що на початку 23-го року перше читання було проголосовано. Вони це ніяк не пояснюють, однак вони зволікають з думкою, бажанням не тільки депутатів, мені здається, що і всіх притомних українців. Тому що ми всі розуміємо, що це не питання релігії, це не питання там моралі, віросповідання чи ще чогось, там духовності. Це питання виключно дії російських агентів, російських ФСБшників на території України, які намагаються шляхом от такого інструменту, як церква, впливати на свідомість українських громадян. І тут, ви знаєте, якщо ми не ведемо війну на всіх фронтах і не боремося з московськими ФСБшниками, які тут діють, ну це значить, що ми підіграємо ворогу. І коли пан Стефанчук не виносить ці питання вже системно в зал пленарних засідань, ну ви знаєте, виникає питання щодо його діяльності, бо так не має бути. І саме тому Європейська Солідарність була змушена піти на такий крок, як блокувати трибуну, тому що це наша вимога, наших депутатів, що допоки це питання не буде винесено в сесійну залу, Верховна Рада не має розглядати жодне інше питання, ну, окрім питань військових, звісно. І що зробив пан Стефанчук? Він просто вирішив відпустити народних депутатів на канікули. Розпуститися так, ну не розпуститися, але піти на канікули до серпня місяця. Мені здається, що це насправді суцільна ганьба, тому що Верховна Рада не може, ну це і в Конституції закріплено, під час воєнного стану взагалі ходити на канікули, вона має працювати постійно, а сесії не мають закриватися, тому що ну раптом щось стається нам в парламентсько-президентській державі, якою би мені дуже хотілося би бути по Конституції, хоча формально ми щось вже перетнули цю межу давно. Та, от хотілося б все ж таки, щоб парламент мав можливість реагувати дуже швидко на різні події, які можуть траплятися. Ну, власне, як голова Верховної Ради пояснив, боже борони, це не канікули, це просто депутати працюють не в сесійній залі, вони десь працюють. Звісно. І тому він забороняє і не виносить питання про заборону російської церкви в сесійну залу. До речі, процес там певним чином іде, тому що вже і представники «Слуг народу», зокрема Микита Потураєв, голова комітету
комітету з інформаційної політики, він каже, що 150 голосів саме президентської політсили є. І, власне, вже теж виходить заявами про нерозуміння, чому ж питання не ставиться на голосування. Голосів достатньо 226 голосів. Наявних 226, там навіть більше, серед депутатів є. Уявляєте, парламентська більшість, я маю на увазі, 226, це не тільки «Слуга народу», звісно, там «Європейська солідарність», як ключовий рушій цього питання, а «Голос», там інші фракції, вони це рухають. І вже «Слугам народу» просто стало якось совісно, бо вони розуміють, що це питання просто виживання, це питання нашої держави, це питання виживання всього українського народу, проти якого зараз Росія намагається вчиняти геноцид. Тому те, що робить, вибачте, керівництво Верховної Ради, це суцільна ганьба. Мені здається, що українці мають про це пам'ятати і на майбутнє також, коли підуть там колись на вибори. Я сподіваюся, які колись відбудуться. Колись. Сподіваємось, що все ж таки не в наступному столітті. Далі от про блокування, але вже блокування на рівні столичної влади. Натрапила я на ваш матеріал, і достатньо він так емоційно навіть написаний, про те, що КНДА блокує створення наглядових рад в комунальних підприємствах. Історія в тому, що ще 5 років тому мала бути, була затверджена норма про те, що комунальні підприємства мають всі мати оті самі наглядові ради для того, щоб хоч трохи, але корупції у нас було менше з комунальними підприємствами, але їх так і немає. Поясніть, чому, хто блокує, з яких міркувань? Знаєте, якщо створювати наглядові ради як дійсно незалежний, дійсно ефективний і прозорий інструмент, то це дуже невигідно управлінню тих компаній, яке хоче там здійснювати це управління і керівництво недобросовісно. А про що йде мова? Я думаю, що якщо наші там глядачі подивляться на такі назви, як Київський метрополітен, це комунальне підприємство, Київінзеленбуд, Київтеплоенерго і ряд ще ключових от таких для киян підприємств, до речі, це наша з вами власність, тому що це комунальні підприємства. Платіжки приходять щомісяця, всі бачать. Громадян, громади міста Києва. Так от, дуже багато останнім часом різних розслідувань правоохоронних органів щодо керівників чи представників цих підприємств. І це кримінальні справи. Останній раз Київському метрополітену декілька осіб отримали підозри, ви знаєте, власне, та аварія, яка сталася на ділянці синьої гілки метро між Лебідська і Деміївська, вони розслідують, там, що відбувається і так далі. Однак, як витрачають кошти ці підприємства? Вони ж ніде не звітують, нікому не відомо. Але я свого часу подивилася, що вони би мали би бути прибутковими, вони би мали би приносити дохід в бюджет міста Києва, який ми хочемо спрямовувати на військові потреби, безперечно. Однак, рівень їхньої рентабельності, деяких, становить максимум 3%. А деякі вони взагалі є збитковими. І питання чому? От наглядові ради мали би це контролювати, мали би виявляти, мали би піднімати це питання там і ставити, якщо керівництво неефективно, ставити питання про заміну відповідного керівництва. Однак в 2019 році ще Київська міська рада ухвалює рішення, яким затверджує перелік критеріїв, у відповідності до яких створення цих наглядових рад є обов'язковим. І там оце десь порядка 13-15 комунальних підприємств, вони підпадають під ці критерії. Однак, що роблять в КМДА? Ті чи інші заступники мені писали, чому я емоційно писала колонку, тому що я направила десятки депутатських звернень на різні органи, різним заступникам Кличка і різним очільникам тих чи інших департаментів, але всі однаково мені писали про те, що вони здійснюють якісь розпорядчі і організаційні дії. Всі ці 5 років для того, щоб запустити процес цього незалежності і цього незалежного органу, як наглядова рада в комунальних підприємствах. І я зрозуміла, що допоки не вийти в паблік і про це не сказати, і далі будуть організаційні і якісь там ще дії. А була реакція Київської міської ради, зокрема її секретаря. Я дуже сподіваюся, вони кажуть, що на вересень ми вийдемо вже з відповідною реформою. Ми вже дозріли. Однак, ви знаєте, я дуже не хочу наврочити в поганому сенсі. Однак те рішення і ту відповідь останню, яку я отримала, воно говорить мені про те, що їхня реформа – це просто скоротити перелік комунальних підприємств, в яких вони хочуть створити наглядову раду. Вони кажуть, дуже широко затвердили. 13 – то забагато. Давайте візьмемо якісь там пару
пару штук, пропишемо під них, ну вони ж під них прописують по іншому критерії, для того, щоб скоротити цей перелік. І, власне, там, можливо, хтось колись потім буде щось створювати. Але, шановні, так не буде. Тому що Європейська солідарність буде це питання піднімати, буде це питання контролювати, бо це питання ефективності роботи тих підприємств, які працюють в місті Києві за гроші місцевого бюджету. От дуже хотілося, щоб це було ефективно, і дуже хотілося, щоб ми з вами отримували і якісні сервіси, як кияни, і в тому числі кошти, які би потрапляли в міський бюджет, а не в чиїсь кишені. А от про ефективність якраз наглядової ради я хочу вам поставити запитання у зв'язку з тим, що у нас от минулого тижня відгримів скандал із Охматдитом, із відбудовою Охматдиту, коли всім миром зібрали за рекордні терміни рекордні суми, і потім гучний скандал через тендер, невідомий якийсь з невідомими критеріями, ну, з в рази перевищеними ціновими пропозиціями. І там теж була рада, наглядова чи не наглядова. Не було наглядової ради, так. От, але теж якийсь орган, який, по ідеї, мав стежити для того, щоб такого не було. А воно відбулося і довелося скасовувати. До речі, невідомо, чи не буде рецидиву. Як зробити наглядову раду, як гарантувати, що вона буде ефективною і виконувати, власне, ту функцію, яку має? Ну, по-перше, наглядової ради, наскільки мені відомо, там не було. І зараз якраз постало питання про її створення, для того, щоб це був незалежний орган, який буде представляти різні громадські організації відомі, або якихось ключових бенефіціарів, які, власне, жертвували. Ви знаєте, фонд Порошенка пожертвував 1 мільярд гривень на Охматдит, на відбудову Охматдиту. Жертвували дуже багато, насправді, різних інших організацій також. Тому, ну, очевидно, що ті люди, які або це громадські організації відомі, або там ключові бенефіціари, вони зацікавлені в тому, що якщо вони жертвують, вони зацікавлені в тому, щоб ці кошти дійсно пішли на відбудову, а не там хтось під якийсь тендер вивів ці кошти на, в кишеню там однієї компанії, яка не відомо, як взагалі була вибрана. Там же це третя цінова пропозиція, ви пам'ятаєте. І очевидно, вона не конкурентна, і питання до тих торгів, власне, які відбулися, також є. А як зробити це прозоро і ефективно? Я погоджуюся, ви знаєте, з тими архітекторами, які, зокрема, сьогодні виступили і сказали про те, що не з тендеру треба починати. Спочатку треба було сформувати технічне завдання, зрозуміти, що ми відбудовуємо, як ми відбудовуємо, де, і потім після цього технічного завдання з ним вже сформованим виходити на тендер. Тоді б це було логічно. А не так, що, знаєте, у нас першим питанням є, а кому віддати гроші, а на що ці гроші віддати, ми потім придумаємо. Ну, головне, що у нас вони швидше. Є. От так пояснили. Прекрасно. Але, мені здається, тепер влада має зробити з цього, власне, висновки. І мені би хотілося, бо, чесно кажучи, щоб не просто висновки були зроблені, ну, а людина, яка відповідальна, бо, ну, кожен тендер і кожне його просування, це є точно, ну, хоча б одна людина, яка за це відповідальна. От мені здається, що, значить, вона має чимось іншим займатися в житті, аніж займати ту посаду, яку займає. Тому українська влада би мала би такий висновок зробити і, відповідно, я думаю, що поставити на цю посаду когось іншого. Принаймні. От. Але якщо буде сформована наглядова рада, якщо буде, власне, витриманий той порядок дій, а наглядова рада ж, ви розумієте, це як інструмент, який раптом щось стається, буде говорити, буде піднімати питання, буде звертатися до керівництва, може піднімати питання про звернення в тому числі до антимонопольного комітету, бо антимонопольний комітет є органом оскарження, наприклад, закупівель. І якщо відбувається, дуже часто відбувається спотворення результатів торгів, це означає, що по факту конкуренції не відбувається. Там хтось є один дуже потрібний, кого просто потрібно провести. А від цього, ми ж розуміємо, страждає і цінова пропозиція, яка завищена і не є ринковою, і той об'єм послуг, який, власне, продається. Так от, антимонопольний комітет, я вважаю, в таких ситуаціях також має жорстко бити по руках. Бо законодавство передбачає дуже суттєву відповідальність до 10% обороту річного обороту всієї компанії. Це дуже багато. І я вже не кажу про внесення в реєстр і блокування такої компанії на 3 роки щодо можливої потенційної участі в подальших тендерах. Так, може, одразу механізми на є. Тому і паблік, звісно, може, одразу журналісти. На паблік, бо в антимонопольному комітеті теж може десь загрузнути там. Я думаю, що це паралельні процеси. Знаєте, і антимонопольний
антимонопольний комітет потрібне. І антимонопольний комітет, з іншого боку, має знати, що це історія публічна. І тому громадські активісти, політичні сили, які зацікавлені в реальній відбудові Ахмадиту, вони просто не закриють на це очі. І якщо антимонопольний комітет не буде це розслідувати, то вони будуть говорити. Ну і тоді прилітатиме ще і по МКУ також. Ви згадали про метро. Тут ми напередодні буквально почули заяву від мера столиці Віталія Кличка, який анонсував відновлення руху поїздів між станціями метро Діміївська і Либідська. Пам'ятаємо, що сталося це ця надзвичайна подія, яка суттєво ускладнила трафік в Києві, ну принаймні в перший час, потім вже якось адаптувалася. Так от, рух може відновитися вже на початку осені, повідомляють нам у мерії. Наскільки це реалістично? Знаю, що там комісія була в Київраді створена для того, щоб власне відстежити, що ж сталося, хто винен і як не допустити повторення. Які її результати, як вона взагалі працює? По-перше, саме Європейська солідарність ініціювала створення цієї тимчасової контрольної комісії з питання розслідування причин аварії цієї проблемної ділянки. Ми збиралися минулого тижня, ми маємо зібратися, я в тому числі є членом цієї ТКК, ми маємо зібратися наступного понеділка, 12 серпня. А у нас, ви знаєте, не встановлено на сьогоднішній день чітко причина аварії, тому що багато документів, які ми запитуємо, зокрема, Київський метрополітен або департамент транспорту КМДА нам просто фізично не дають. Вони шукають різні причини відмовки, але намагаються не надавати ту чи іншу документацію. Зокрема, останній раз мова йшла про експертний висновок, який ми намагаємося зараз витребувати. І Київський метрополітен провів сам за своїм замовленням експертизу, яку, як виявилося, він замовив у приватної компанії, заплатив за неї більше 4 мільйонів гривень. Нещодавно ми з'ясували цю обставину. А ви знаєте, я думаю, що ну, по-перше, у мене є питання щодо ринкової вартості такої експертизи, тому що експерти точно знають, скільки вони платять за свої послуги, в тому числі є таке поняття, як експерт-година. А так от, щоб ви розуміли, це Мін'юст встановлює для державних установ. Вона зараз в 24-му році десь порядка 400 гривень становить. Да? За одну годину експерт отримує. Так от, Київський метрополітен, він проводить ті самі експертизи у приватних експертів. У них не 400 гривень, а одна експерта година коштує більше, ніж 8 тисяч гривень. От мені здається, цим питанням нам потрібно займатися і з'ясувати, як так сталося. Тому що, коли в бюджеті міста Києва не вистачає там коштів на якісь дійсно важливі потреби, ну, на експертизи точно не треба вимивати такі от кошти в таких сумах. А що стосується ще потенційних причин аварії, їх декілька. Зокрема, ми хотіли би перевірити ті будівництва, які здійснюються навколо проблемної ділянки метро. Зокрема, мова йде про будівництво на Деміївському ринку. На сьогоднішній день орган центральної виконавчої влади, такий як Державна інспекція архітектури і містобудування, категорично відмовляє нам, абсолютно незаконно, але під різними причинами, виходити на перевірку і перевірити на відповідність будівельним умовам оте будівництво, яке будується там. Тому що деякі експерти, вони кажуть, що як почали будувати сваї на тій ділянці, яка дуже близько розташована до аварійної ділянки тунелю метро, одразу підводні ґрунти і внутрішні води могли змінити свій, власне, цей напрямок руху. Я не експерт в цьому, але я хочу, щоб експерти перевірили. Тому що якщо метро відкриється восени, кияни мають знати, що вони, по-перше, користуються абсолютно безпечним видом транспорту і так такої події не станеться в майбутньому. І по-друге, ну, ми маємо унеможливити просто подібні аварії в майбутньому, тому що коли там виросте багатоповерхівка на 22 і 30 поверхів, відповідності до того дозволу, який був погоджений, ну, мені здається, навіть як не експерту, що це суттєва конструкція, яка може важити щось і просто, ну, можуть просидати ґрунти і тиснути на той тунель, який не є глибоким на сьогоднішній день. Там експерти кажуть, біля 8 метрів глибина, це дуже мало для тунелю метро. Тому в ТКК, от зараз і завдяки інструменту ТКК, ми намагаємося боротися з одного боку за те, щоб нам надали нарешті документи і контролюємо Київський метрополітен, а з іншого боку ми боремося в тому числі з органами державної влади, державної виконавчої влади, ну, які просто зволікають і не хочуть проводити перевірки. І вони, ну, хоча це їхній прямий обов'язок. На останньому засіданні, коли ми до них приходили, я просто сказала: а для чого ви тоді потрібні?
Ну, якщо ви не хочете проводити цю перевірку, вони там щось похивали головами, але ми до сих пір чекаємо від них результати. Тому якщо нас юристи цієї прекрасної установи, як Державна інспекція архітектури і містобудування, дивляться, подумайте над тим, що ваші друзі, знайомі можуть користуватися метро, і ви зобов'язані зробити його, в тому числі вплинути на те, щоб воно було безпечне. Не знаю, може вони на метро не їздять, я їжу особисто. Для мене це зручний вид транспорту, як і для будь-якого кияна. Тому я вважаю, що ми маємо зробити все можливе, що від нас залежить, для того, щоб це було безпечно, зручно і більше аварій не ставалося. Про роботу юристів вже на такому значно глобальнішому рівні, міждержавному, так би мовити, ще хочу у вас запитати, не багато часу, але хочу як у юриста запитати. Наш Мін'юст, зокрема міністр юстиції, сказав про те, що репарації від Росії, тобто заплатити за те, що вони накоїли в нашій країні, так от ці репарації можуть відбутися навіть раніше, ніж військова поразка Росії, до якої ми всі прагнемо. Ну, як би ви оцінили цю заяву? Чи дійсно це можливо? Той шлях, який зараз, очевидно, що якісь кроки робляться вже і зараз для майбутніх репарацій. Наскільки вони інтенсивні, наскільки вони максимально можливі на даному етапі? Дивіться, по-перше, я так розумію, що мова йде про ті активи Центробанка Російської Федерації, які знаходяться там в різних країнах Європейського Союзу і Сполучених Штатах, які були заморожені. Це сума 300 мільярдів доларів на сьогоднішній день. А ви пам'ятаєте, що на саміті G7 в червні місяці було погоджено надання Україні фінансової допомоги у вигляді 50 мільйонів євро. І власне, як було вирішено, яким чином буде надаватися там кредит, це не допомога, бо це важливо, да? 50 мільярдів. Це не фінансова допомога, бо фінансова допомога це безвідсоткова, а це кредит саме з якимось відсотком, який би ми мали би сплачувати за користування цим кредитом. Так от, країни Європейського Союзу і Сполучені Штати, вони погодили між собою, що власне оці відсотки вони будуть погашатися за рахунок тих заморожених активів Російської Федерації, які на сьогоднішній день зупинені. Да? Доходів, скажімо так, з тих активів, так. Бо це ще доходів, не самі активи. Да, це мається доходів з активів. Але одразу була там реакція Російської Федерації, там якийсь указ президента був виданий про те, що таким чином, якщо будуть бачити, що їм завдано збитків, то відповідно можуть конфіскувати начебто активи громадян Сполучених Штатів Америки, які є на сьогоднішній день в Російської Федерації. Ну, то таке. От, але питання по цьому кредиту, по-перше, його мають надати нам до кінця року. І друге, це тільки частина від тих можливих репарацій, які би мала би Україна отримати. Але це перші кроки. Це перші кроки, сказати? Ні. Я маю на увазі, що так, під час воєнного стану, звісно, там це може бути, це ми не маємо там чекати нашої перемоги, закінчення війни і все таке. Але мені здається, що дуже важливо все-таки просувати питання створення міжнародного трибуналу. Бо спочатку, ви пам'ятаєте, що воно дуже було активне, потім були там різні концепції його створення, які нам потрібні і які там ми точно на які не маємо погоджуватися, бо то було не в наших інтересах. Але зараз якось воно дуже затихло. Хоча я розумію, що це процедура дуже бюрократична, складна, бо законодавство різних країн має бути там певні на рівні країн прийняті політичні рішення. Потім мають бути якісь процесуальні документи зроблені, по яких правилах проводити цей міжнародний трибунал. Тобто це роки, а воно зараз затихло. От мені здається, що Мін'юсту, я сподіваюся, може вони про це не говорять, але мені здається, що їм дуже потрібно було би попрацювати активно в цьому питанні. Тим більше я знаю, що багато громадських активістів, міжнародних організацій якраз цим займаються і напрацьовують там, у них є певні напрацювання. Тому що це ж питання і репарації, і питання довереності вини, в тому числі і засудження за військові злочини, за геноцид, злочини проти людства, військово-політичне керівництво Російської Федерації, воно би також би сприяло би, не тільки виплаті, навіть репарації, а дійсно тому, щоб ті винні особи, вони все ж таки ніколи там не могли би ухилитися від відповідальності в майбутньому. Ми сподіваємося, що дійсно така робота ведеться, але те, що ця тема має бути на службі,
руху. Це однозначно, тому що важливо. Важливо, щоб не забували про цей один із пунктів, до речі, мирного плану президента. І він має реалізовуватись тою чи іншою інтенсивністю. Я вам дякую, пані Вікторія, за цю розмову. Вікторія Пташник, адвокатка, депутатка Київської міської ради, була з нами у марафоні «Незламна країна». Долучається в цій частині етеру до нас Сергій Грабський, військовий експерт. Мої вітання, пане Сергію. Мої вітання, добрий вечір, студія. Отже, з Курщини, безумовно, почнемо, тому що динамічно там ситуація розвивається. Російські медіа, російські пабліки, саме звідти переважно ми дізнаємося про якісь події, які відбуваються в Курській області РФ. З того, що було відомо, за деякими даними, якісь воєнізовані формування зайшли на територію РФ на 15 кілометрів, десь вже кажуть про 25. Фронт розширився на 10-11 кілометрів, фіксуються ЗСУ, як кажуть в російських пабліках, в 11 населених пунктах. З нашого боку офіційно без коментарів, ну або з натяками. Це класична асиметрична операція, як ви це бачите, що відбувається? Ви знаєте, по-перше, все, що ми з вами говоримо, це є виключно нашими припущеннями, тому що я так само покладаюсь на те, і, чесно кажучи, я дав слово хлопцям, які виконують певні завдання, що я не буду обговорювати цю тему. Тому що, знаєте, все, що ми з вами говоримо, це виключно наше припущення, знов-таки, в зв'язку з тим, що немає жодного офіційного повідомлення, і треба розуміти, що я пишаюся тим, що як це відбувається саме з боку наших офіційних джерел, підтримання режиму мовчання без якоїсь інформації щодо того, що відбувається там. А базувати наше припущення на російських істериках, ну, знаєте, можливо, це неприпустимо. Так, щось відбувається на Курщині, так, якісь підрозділи ведуть бойові дії з частинами кремлівського режиму, щось там літає, щось там горить. Про що це може говорити? Ну, про різне. Це те, що ми можемо з вами обговорювати. Угу. Все решта, ну, є виключно нашими фантазіями, які базуються на тому, що публікують росіяни. Самі розумієте, яким можна вірити. Можуть вони там говорити про якісь правдиві новини? Ну, можливо, можуть. Наскільки глибоко ми туди зайшли, ну, важко сказати. От останні новини, які звучать, що ми, типу, взяли під контроль газорозподільчу станцію Суджа. Взяли, не взяли, ну, офіційних повідомлень немає, читаємо пабліки, цікавимося. Ви знаєте, мене більше цікавить те, що відбувається на наших реальних фронтах, ніж те, що там проводиться. Те, що, скажімо, ми можемо говорити, це те, що ворог нашого ворога – наш друг, і все, що відбувається на Харківщині, на Курщині, воно в будь-якому випадку служить нашим інтересам. І, до речі, може впливати на те, що відбувається на Харківщині, зокрема, серед аналітики, яку доводиться чути, про те, що, власне, ця операція, ну, як колись ми дізнаємось про неї, очевидно, більше, в тому числі і може бути заради того, щоб з Харківщини відтягнути окупаційні сили і, зрештою, знову вийти на кордон і вигнати окупантів звідусіль, куди вони встигли зайти. Вибачте, а хто це сказав? Це, знову ж таки, винятково обговорення в мережі. Люди не можуть не обговорювати, вони намагаються аналізувати, вони намагаються припускати. Тому тільки так, поки немає офіційного з нашого боку, і можемо розмірковувати. Втім, Саме про це я кажу. А тепер давайте включимо на таку просто здраву логіку і здоровий глузд. Ми прекрасно знаємо, що на тих локаціях противник концентрував певні війська, що найменше, якщо ми говоримо про загрозливий сумський напрямок, йшлося про 15 тисяч. Питання, якщо ми говоримо, що невеликі підрозділи, незрозуміло кого, зайшли на територію Курщини, що хіба не вистачить 15 тисяч військ, які там знаходяться в цій локації, щоб заблокувати їх, то для чого тоді відтягувати війська з Харківщини, якщо там на місці є свої війська? Тому, знаєте, я знов-таки, вибачте, можливо, трошки так виступаю адвокатом диявола в цьому випадку, тому що, знаєте, дуже багато припущень. Я дуже перепрошую, але з розумним обличчям робити абсолютно безпідставні припущення, мабуть, це нам з вами не підходить. Пане Сергію, а давайте тоді дійсно поговоримо з нашого боку, з офіційних джерел, інформаційна тиша. І це теж багато про що говорить. Це дуже добре.
А от з боку ворога жодної інформаційної тиші немає. Це стосується не тільки пабліків. Якщо сьогодні Путін вже збирав Радбез, якщо вже Герасимов заявляє про те, що доповідає, що планує вийти на кордони Росії знову. От, власне, інформаційна складова, яку наразі транслюють нам з боку країни-агресорки. Яке вона має значення? І, до речі, вже з'являються відео, приміром, про полонених росіян, причому строковиків російської армії. Як це може вплинути на подальший розвиток подій? Наскільки це чутлива взагалі історія для кремлівської влади? Для кремлівської влади це абсолютно нечутлива історія. Розумієте, в чим справа? Якщо це не відбувається в Москві, то їх абсолютно не турбує, що відбувається в якійсь провінції, де страждають плебеї. Треба розуміти, нарід, їх навіть нарідом не можна назвати, народонаселення любої російської губернії, області, республіки, як хочете їх називайте, і стан цього народонаселення жодним чином не турбує російську владу. Тому ми можемо говорити про, знаєте, ну такий кейс, який ми маємо, звісно, використовувати, незалежно від того, що це відбувається, щоб роздмухувати на відповідну аудиторію інформацію про те, що війна приходить в дім росіян для того, щоб населення Брянської, Курської, Білгородської, Липецької та Орловської областей не почувалося в безпеці. Щоб вони розуміли, що кожної секунди може щось прилетіти, може вдарити. Щоб вони розуміли, що війна прийшла в їх дім. Оце от задача того, що інформаційно-психологічної операції, тих уроків, які ми можемо винести саме з цієї операції. Що стосується бойових дій, що стосується цих самих військовополонених строковиків, то все так, знов-таки, треба роздмухувати, ну, проявляючи чудеса віртуозності щодо проведення таких операцій, знайшовши свою цільову аудиторію і наносячи вразливі удари саме по цій цільовій аудиторії. Повторюю ще раз, владу в Кремлі ця ситуація абсолютно не турбує. Навпаки, треба розуміти, що влада в Кремлі може використати цю ситуацію в своїх інтересах, намагаючись ще крутіше затягнути гайки, пояснюючи, що ворог може бути всюди, і таким чином придушувати навіть найменший натяк якогось народного недовольства або там буркотіння навіть на кухні. Далі, пане Сергію, про ту газовимірювальну станцію, про яку ви вже встигли згадати. Дійсно, вона знаходиться у цьому самому населеному пункті Суджа, який зараз у всіх на слуху. І дійсно, неофіційні такі от інформація з пабліків, але перебуває, ну скажімо так, не під контролем російських офіційних структур. Так от, це... Власне, єдиний пункт прокачування російського газу через українську газотранспортну систему в Європу. Це єдина, яка залишилася точка входу до нашої ГТС? Звісно, ні. Які звісно, ще є? Ні. І противник, ну, з вашого дозволу, дайте мені хвилиночку, я відкрию карту. Вибачте, комп'ютер. У мене вона була якраз під рукою. Ну, є, по-перше, Брянська, Суджа, про яку ми згадували, Шебекіно, Валуйки, Серебрянка. Ну, Серебрянка, вона знаходиться на окупованій території, а в Валуйки, Шебекіно і Брянськ ще є додаткові, як мінімум, точки входу на газотранспортної мережі на території України. Тобто аналогічні тій, яка зараз знаходиться в епіцентрі бойових дій? Не зовсім, тому що відповідно до карти, яку я дивлюся прямо зараз, ми говоримо про те, що Суджинська локація, вона є найбільш потужною. Тобто по то, що я бачу, я не фахівець газової сфери, вибачте, але те, що видно, що газогони, які йдуть через Суджу, вони є найбільш такі потужні і великі. Тобто ми можемо з вами дуже обережно припустити, не будучи, як то кажуть, експертами газотранспортної сфери, що через цей газогін, ну, проходить дещо більше, більші обсяги і об'єми газу, аніж вони проходять, ну, наприклад, по іншим напрямкам, таким як Шебекіно або Великі, або Брянськ.
Так чи інакше, це стратегічний об'єкт. Причому стратегічний він для Росії і для європейців, тому що серед країн Євросоюзу є ще країни, які дуже сильно залежні від російського газу. І от така історія стається із цим стратегічним об'єктом. На вашу думку, чи може це... все це стати такою собі ще однією невідомою у формулі от якихось переговорів, як прийнято вважати, дипломатично-політичний трек, от щось таке. Іншими словами, чи можемо ми скористатися цим моментом для того, щоб, власне, наприклад, нагадати про те, що у нас окупована ЗАЕС? Ні, не вийде. Не вийде, треба розуміти, що ми з вами згадали тільки ті газовимірювальні станції, які йдуть з території Російської Федерації. Угу. Давайте додамо сюди Мозер і Кобрин. То ті газорозподільчі газовимірювальні станції, які знаходяться на території Білорусі, через які так само здійснюється транзит. Давайте згадаємо те, що в принципі об'єми газу скорочуються, і в принципі до кінця року угода про транзит припинить своє існування. І вже на сьогоднішній день дуже багато країн вже прийняли відповідні кроки для того, щоб нейтралізувати негативний ефект. Тому, якщо до кінця угоди залишається менше 5 місяців, то, в принципі, ця ситуація вже жодним чином не може вплинути на якісь політичні розклади, які можуть вплинути на ситуацію в Україні. Вже дуже запізно. Якби це сталося ще в 2022-2023 році, ми можемо це припустити. Знов-таки, якщо хтось нам гарантує, нам офіційно повідомлять, що ця станція якимось чином знаходиться під контролем сил, які не контролюються кремлівським режимом. Ми цього достеменно не знаємо поки що. Але навіть з огляду на те, скільки точок входу є, втрата контролю над однією точкою вона не сильно впливає на ті обсяги газу, які транспортуються через територію України. Зрозуміло. Далі, пане Сергію, перенесемося географічно на інший бік от лінії фронту, я б сказала так, діаметрально інший, тому що від головного управління розвідки ми сьогодні дізналися, що підрозділ «Артан» та морський центр «ГУР» провели операцію у північній частині Чорного моря, під час якої було знищено окупантів, їхню техніку, станцію радіоелектронної боротьби на Тендрівській косі. Це частина поокупованої поки що Херсонської області, очевидно, недалеко від Криму. Зайшли, зробили справу, в тому числі і таємну якусь частину операції, про яку колись, можливо, дізнаємось, і всі без втрат відійшли назад. Вагомість цієї події, на вашу думку, до чого вона може бути підготовкою? Це не підготовка. Розумієте, в армії є таке поняття, як диверсія. Диверсії – це не проведення щось такого, там, акту саботажу на якомусь об'єкті, а проведення таких відволікаючих дій, які примушують противника розосереджувати свою увагу, знаєте, наносячи такі голкові уколи на різних ділянках фронту. Дуже добре, що наші хлопці відійшли без абсолютних втрат, нанесши втрати противнику. Це вже є позитивом. Дуже добре, що ми усвідомлюємо, що ми можемо тестувати можливості наших сил та засобів для нанесення таких ударів. Але поки що дуже-дуже зарано говорити про якісь перспективи, окрім тактичних перспектив, те, що противник змушений буде розподіляти на ці ділянки фронту додаткові сили і ресурси, тому що це разова операція. І ми розуміємо, що якщо ми говоримо про те, що кількість ворожих сил, за деякими підрахунками, можна прийняти в районі 600 тисяч, втрата 10-20 солдат на фоні того, що противник втрачає 1000-1200 солдат щодня, є дуже невеликим здобутком. Але ще раз підкреслюю важливість саме таких диверсійних дій, які призначені і слугують розосередженню уваги противника і примушують його перерозподіляти ресурси, тому що такі дії дійсно навіть можуть демонструвати нашу готовність до нанесення ударів. Противник відчуває певну непевненість в тому, що де і як будуть наноситися наступні удари. А щодо самого місця у цієї диверсії, Тендрівська коса, це ж, очевидно, якщо коса, то невеличко за розміром і певної форми подовженої. В чому може бути особливість того, що диверсії відбулися саме успішні з нашого боку, саме в цьому місці?
знищення особового складу на такому напрямку, як Тендрівська коса, свідчить про те, що ми приділяємо цьому важливе значення. І знаєте, ну, противник має боятися. Боятися знаходитися там, розуміючи, що любої секунди він може бути знищений. І це дуже важливо, тобто це не потребує якоїсь там дії такої, як морський десант з висадкою великих сил та засобів, тому що, вибачте, там банально нема де закріпитися. Але противника треба звідтам вибивати для того, щоб він не міг моніторити ситуацію в акваторії Чорного моря на цьому напрямку. Тому ну, ми винайшли такий спосіб знищення противника, тобто демонстраційні дії з висадкою наших підрозділів і знищення бойового складу і техніки противника, які виконували там бойові задачі. Ну, це, власне, і все. Тобто, на сьогоднішній день, самі розумієте, окрім того, що є назва, є ще географія і розміри території. Ті розміри території, ну, просто фізично не дозволяють нам говорити про висадку якогось десанту. Йому там не буде де розвернутися. Тому але... це дуже важлива інформаційна складова, скажімо так. І саме тому ми бачили такий, ну, добре змонтований ролик. І я особисто маю привітати хлопців, які займалися цією дуже важливою роботою. Але не більше того. Ну і одним засобом РЕБ менше власного ворога, що теж важливо, бо це очі. Далі про ще одну подію, яку називають такою, що вперше в історії. А саме гвинтокрил, збитий FPV-дроном. Ну, принаймні, знову ж таки, бачимо відео від Сергія Стерненка, буквально того, як FPV-дрон переслідує гвинтокрил, і от, власне, схоже, що у успішно, ну, згодом будемо знати більше. Чи справді таке вперше в історії? Ну і якщо успішно, то які перспективи відкриває? А, в принципі, так. В принципі, це успішно. Наскільки це відкриває великі перспективи? Ну, знаєте, ну, таки, я виглядаю сьогодні як якимось песимістом, але це неправда. Просто прошу мене зрозуміти, наскільки важкою є бойова робота. І тому знищення цього вертольоту – дуже успішна операція. Але треба розуміти, що ми не можемо сподіватися, що ми будемо знищувати дронами всі повітряні цілі противника, тому що, якщо я не помиляюся, для того, щоб знищити цей літак, цей повітряний об'єкт, перед тим підготовка тривала така, що ми втратили 10 дронів на невдалі атаки. Тому говорити про те, що це стане, як то кажуть, повсякденністю, неможливо. З іншого боку, ми маємо дати зрозуміти росіянам, що вони не можуть почуватися себе в нашому небі, навіть розуміючи, що в нас немає достатньої кількості сил та засобів. З іншого боку, ми маємо розуміти, що це дає нам певний інструмент і при певній майстерності наших операторів БПЛА ми можемо говорити про те, що є бойові алгоритми, внаслідок якого оператор БПЛА за певних умов може ефективно працювати по повітряним цілям. Але скажу одразу, ну, ми, можливо, років через 10 ми побачимо якісь ефективні засоби для враження ворожої артилерії, може, авіації, можливо, навіть швидше, але, скажімо так, я далекий від думки про те, що FPV-дрон стане такою ключовою складовою атак проти ворожої авіації. Але, принаймні, події продемонстрували, що це можливо, а якщо можливо один раз, то, значить, можливі і наступні. Ну, і ще, саме пане так. Сергію, хочу обговорити з вами заяви керівника української розвідки Кирила Буданова, який на зустрічі з випускниками вузу, зокрема, розповів про проблеми з мобілізацією на Росії. І каже, що почалися вони приблизно 3 місяці тому. Потік добровольців, за даними нашої розвідки, в російську армію зменшується і останнім часом близько 10% недобору. Кирило Буданов назвав це катастрофічним зменшенням потоку добровольців. Чи справді катастрофічне? Ну і загалом, от яка ситуація? Він навів приклад того, що вже в Москві за великі гроші купують контрактників. Чи маєте от ви інформацію, можливо, аналізували цей сегмент, що там насправді з поповненням їхнього війська? Ви знаєте, звісно, аналізував, і треба розуміти, що існують, як то кажуть, верхній показник можливості росіян збирати до війська людей, і цей показник складає приблизно до 30 тисяч чоловік в місяць.
В реалії ми говоримо про те, що вони зараз можуть збирати 22-25 тисяч людей. З них до фронту доходить, ну, можливо, 15 тисяч. Треба розуміти, що все ж таки є, крім штурмових підрозділів, підрозділи бойового, технічного, тилового забезпечення, які так само потребують фахівців, потребують особовий склад. І тому, якщо раніше Росія, ну, не сильно, я маю на увазі кремлівський режим, не сильно звертали увагу на те, скільки людей йшло, тому що вони завжди могли вибрати там певну кількість і направити їх в штурмові підрозділи, ну, зараз, знаєте, як казав один з радянських коміків, він з пенним мозком чує, що той потенційний призовник, що може бути біда, і тих грошей просто може не вистачити. Плюс є ще така складова в російській армії, як корупція, коли там за певні гроші можна порішати, як кажуть, питання і не попасти на передову. Це коштує грошей, але, ну, вони отримують стільки, що, щоб врятувати свою шкіру, вони можуть собі це дозволити. Плюс, розумієте, ми стикаємося ще з такою поки неявною, поки не дуже такою видимою складовою, як відсутність достатніх людських резервів. Тобто вже на сьогоднішній день московські економісти кричать, що певні галузі російської економіки потерпають від недостачі людських ресурсів. І, скажімо так, загалом вже можна робити певні висновки. А висновки кажуть, говорять про те, що внаслідок тої мобілізації, яка відбулася, російська економіка, російська держава одномоментно втратила 1 мільйон 700 тисяч робочих рук. В той чи інший спосіб. Хто був призваний в армію, хто загинув, хто втік з країни і не повернувся і так далі, і тому подібне. Але це для Росії, з огляду на її забюрократизованість державного апарату і структур, направлених на війну, це досить серйозні проблеми. Знов-таки врахуйте відстані. І вже зараз вони почали відчувати, про це говорять знов-таки їх економісти, певні затримки у розвитку виробництва і продукування, в тому числі військової продукції. Тобто вони зараз можуть собі дозволити це вирішувати шляхом нарощування виплат. Але треба розуміти, що, ну, ці нарощування виплат можуть привести до зворотнього ефекту, який пов'язаний не з бойовими діями, а з економічним становищем. Тому що, ви знаєте, ми хибно думаємо, що їм дають 22 тисячі доларів. Їм не дають 22 тисячі доларів, їм дають 2,5 мільйона рублів. А вибачте, в країні, яка є відрізаною від фінансових та фондових ринків, сьогодні це може бути 2,5 мільйона, завтра вони намалюють 3-5 мільйонів рублів. Тобто це буде працювати, але в перспективі це дає дуже серйозну загрозу гіпертрофованої інфляції і так далі, тому подібне. Тобто, знаєте, об'єктивні реалії зараз складаються так, що вже самі міл-блогери говорять про те, що дефіцит людей стає повсякденністю. При цьому військові командири, причому це військові командири в полі, вони продовжують виконувати ці завдання, посилаючи людей на вірну загибель. Я сьогодні мав розмову з хлопцями, які відпрацьовували бойові завдання на Покровському напрямку. Вони кажуть, що втрати росіян дійсно безмежно високі, але разом з тим поки що ці втрати для них є настільки терпимими, що вони можуть собі дозволити їх. Знову ж таки, той самий Кирило Буданов сьогодні сказав, що наступ, той самий літній наступ росіян, який був анонсований, до якого готувалися, він не може тривати довго, місяць-півтора, і має він якось купіруватися. Чи поділяєте його точку зору про те, що наступ може тривати 2 місяці, якщо він вже триває більше, то значить скоро він закінчиться? Так, поділяю. Так, поділяю, тому що, знаєте, ну, вже на сьогоднішній день, давайте згадаємо наші з вами розмови десь приблизно в березні, в квітні місяці, коли ми говорили одночасно про активність противника на кількох ділянках фронту. Зараз вся активність противника в основному зосереджена на турецькому напрямку, який, ну, на мою думку, включає три складові. Часів-Яр, власне, Торецьк і населені пункти кругом нього, і Покровський напрямок. Це все складові однієї операції, цілею якої є Торецьк. На інших ділянках фронту противник намагається втримати позиції,
Але говорити про те, що вони ведуть такі повномасштабні наступи такої інтенсивності, як це відбувається саме на турецькому напрямку, вже не приходиться. Це так само є ознакою того, що противник об'єктивно виснажується. Я підкреслюю, саме об'єктивно виснажується. Але знов-таки об'єктивно не значить, що вони зупиняться сьогодні, завтра, через тиждень чи через півмісяця, тому що є, крім об'єктивних факторів, є політична воля, яка примушує їх гнати людей на забій, а треба розуміти, що це не може тривати безкінечно. І я можу абсолютно погодитися з генералом Буданом, те, що, ну, за різними розрахунками, ми можемо припустити таку активну фазу ще протягом місяця-півтора. Крім того, давайте не забувати, що в полі є дві волі. І є наша воля, яка дозволяє нам так само говорити про те, що ми можемо зупинити противника. А саме через півтора-два місяці ми говоримо про те, що ті контингенти, які були набрані наслідок дуже запізнілих заходів по мобілізації, дуже запізніли, нарешті прийдуть в поле і можуть змінити картину бою. Дякую вам. Дякую за фахову аналітику. Сергій Грабський, військовий експерт, був з нами у марафоні «Незламна країна».